Туман та ожеледиця накоїли лихо в Україні. Маємо інформацію про потрощені автівки і десятки травмованих. Особливо небезпечна ситуація на заході та півночі України. Там видимість подекуди становила всього 100 метрів. Це автотроща поблизу Рівного. 7 розбитих авто, 2 травмованих людей. А це вже аварія на Волині. Зіштовхнулися 2 буси та вантажівка. Одну людину ушпиталили. Обидві ДТП через туман та ожеледицю. Ми їдемо трасою Луцьк-Рівне. На нашому спідометрі 80, бо їхати швидше просто неможливо. Самі погляньте, який туман. Така ситуація майже у всіх західних та північних областях. Це Житомир, видимість 400 метрів, а траса Київ-Чоп взагалі ніби потонула у щільному тумані. Дуже погано видно, десь метрів 50 перед собою все було видно, бо ми зранку виїжджали. Чуть-чуть розсіюється, але не дуже. А то туман такий вже, я його давно такого не бачив. Проте навіть у таку погоду дехто з водіїв їде з вимкненими фарами. Ось один із таких порушників, його саме зупиняє поліція. Там потрібно вмикати денника 2 вогні або ближнє світлофар. Водій іноземець спершу робить вигляд, що не розуміє патрульних, а потім таки зізнається. Авто справне, а фари не вімкнув, бо забув. Ну, медленно, як не без фар. Було в нас зафіксовано 2 правопорушення, що водії не вмикають ближнього світлофара або денних ходових вогнів. Зупиняли водіїв, попереджували. Поліція просить водіїв зважити на погодні умови і без потреби не виїжджати. За прогнозами синоптиків, туман протримається щонайменше до вечора. Тетяна Хомич, Олена Кузнєцова, Віктор Макаревич, Спецкор 2+2.